Вітаю! Прекрасні новини сьогодні не покидають нас. Спершу наші знищили ПВО, потім вкрали вертоліт, потрапили в Москву, а зараз кілька джерел в Росії повідомляють, що начебто розбився літак голови ЧВК Вагнера Пригожин. Непогана інформація, підпишіться на канал і я вам зараз розповім всі деталі. Два джерела, одне з яких так собі, це Ксенія Собчак, путінська дочка, внучка, чи ким вона йому приходиться. Друге джерело, Тверський телеграм-канал, повідомляє про те, що розбився якраз ембраєр, яким користувався керівник приватної путінської армії Вагнера Євгеній Пригожин. Цю інформацію поки що точно всі не підтвердили, поки що немає інформації там з їхнього, наприклад, МІДу, Міністерства оборони чи будь-кого іншого, але ці два джерела дають нам підставу дійсно, як мінімум, запідозрити, що така історія могла статися. Так, ми вже до цього з вами говорили, що Путіну треба ліквідувати Пригожина, щоб налякати решту, тому що Путін виглядає слабким, дурним і недолугим. Але в тому, що він його ліквідував, Путін сильнішим не стає. Це класний сигнал іншим військовим. Дивіться, якщо у вас є інша думка, то Путін вас ліквідує. Це непоганий старт внутрішніх міжусобиць і початку нових переворотів, початку нових військових повстань через те, що ніхто не почне Путіна вважати сильним. Всі зрозуміють, що вони з Путіним сидять на різних берегах. В кожного з них своя Росія, кожен воює за своє. Ну і це якраз таки непогано для того, щоб підігрівати внутрішній розкол в Росії, для того, щоб підігрівати повстання військових, приватних військових, державних військових, бунти місцевих мерів проти Путіна. Дивіться, що він з вами робить. Він хоче вас вбити, а тому давайте діяти, поки він це все не реалізував. Друзі, чекаємо на офіційні підтвердження. Повторюю, що Собчачка і типічний твір для нас точно не є надійним, супернадійним джерелом. Але, як мінімум, така інформація з'являється, і я думаю, це прекрасно. Ну, скажімо так, Собчачка б не вривалася, якби не мала якогось зливу з ФСБ. А те, що вона співпрацює з ФСБ і те, що ці зливи отримує, я думаю, ми з вами переконувались не один раз. Ну і друге, мотив не тільки військовий, плюс Путін, я думаю, що теж не проти перебити вчорашню історію, яку випустив Навальний, з його яхтою, команда Навального з яхтою Путіна, де говориться, що в нього їх три, одна коштує 700 мільйонів доларів, другу тільки він на 30 мільйонів поремонтував. Незрозуміло, на ній плаває Путін чи його виводки з Кабаєвою, але як мінімум продемонстрували цю розкіш. Тому може бути, що і ліквідація, але ліквідація так швидко за день не готується, а може бути просто інформаційна хвиля, щоб перебити те, що, власне, випустив Навальний. Подивимося, як насправді, поки що ця інформація є, я вам з нею ділюся. Найголовніше, з чим я вам, з вами хочу поділитися, це збором на 93-ю бригаду. Друзі, ми з вами вже зібрали 205 тисяч, збираємо 1,035,000 дронів камікадзе, FPV, свій власний РЕБО хлопців буде, який буде допомагати їм захищатися, банка в описі, картка в описі, PayPal в описі, тому не будьте скромними, кидайте гроші, я бачу кожного з вас, я спеціально ці пуші не виключив, бачу, як ви пишете коментарі, бачу, як ви скидаєте гроші. Це дуже-дуже приємно, це дуже надихає. Ну, знову ж таки, це надихає цей прекрасний день. Тому що те, з чого я починав, дійсно непоганий з точки зору завдавання ударів по Росії. Бо чим гірше в них, тим краще буде в нас. І для того, що мінус один негідник на полі бою ЧВК Вагнер, це теж плюс. Плюс сама міжусобиця, яка може дуже класно початися. Це теж непогана історія. Тому, друзі, інвестуємо в Збройні Сили України, тому що це ті інвестиції, які проростають суперприбутково для нас всіх і для нашої країни. Бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі.